Вітаю всіх, хто зараз з нами, і одразу дякую нашим ранковим ведучим за чудовий настрій, який вони створюють і мені, і нашим глядачам. А ми розпочинаємо наш випуск новин. Інавгурацію новообраного президента Володимира Зеленського запланували на сьогодні. Церемонія інавгурації призначена на 10-ту годину. За це проголосували 315 парламентарів 16 травня. Дату 20 травня запропонував нардеп Олександр Купрій. Він вніс відповідну постанову, і ця постанова була третьою за списком. До цього народні депутати відхилили дві постанови, в яких було заплановано провести інавгурацію 19 травня. У прес-службі Володимира Зеленського нашим кореспондентам повідомили, що вони погодилися із датою інавгурації на сьогодні. Нагадаю, раніше Зеленський хотів, щоб інавгурація проходила 19 травня. Він записав відеозвернення, у якому сказав, що Рада затягує розгляд дати інавгурації. Вчора у Тернополі о 19:30 на вулиці Мазепи зіткнулися два автомобілі – «Тойота» і «Мерседес». 26-річний водій автомобіля «Мерседес» був доставлений в університетську лікарню із закритою черепно-мозковою травмою та струсом головного мозку. Також о 18:45 у Тернополі вчора на вулиці тролейбусна водій автомобіля «Фольксваген» наїхав на неповнолітнього пішохода. Із травмою живота пішохода доставили в університетську лікарню. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Євген Іськів. За добу лікарі швидкої в області виїжджали на виклики 370 разів. Госпіталізували 93 людей. У Тернополі за добу було 170 викликів і до медзакладів доставили 34 особи. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно. Здебільшого люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила диспетчер швидкої Тетяна Серединська. Наукові пікніки у восьме відбулися на театральному майдані Тернополя. Їх цьогорічна тема – рух. На 48 локаціях понад 450 учасників представили понад 500 винаходів та дослідів із фізики, хімії, біології, розповіла організатор наукових пікніків Христина Білінська. Анастасія Савицька з Тернополя на сьомих наукових пікніках представила мендосинський мотор і розповіла, як він працює. Він працює за рахунок сонячної енергії. Тобто панелі генерують струм, він тече по обмотці. Обмотка, відповідно, створює магнітне поле. В основі є ще один магніт, і вони між собою взаємодіють. Телефон в даному випадку для того, щоб сам мотор не вилітав з магнітного поля, тому що магнітне поле, воно не є стабільне, і тому він там знаходиться, щоб вся система була стабільна. Ярослав Стефанюк на наукові пікніки до Тернополя приїхав з Бережан. Представив барабан самограйка. У нас був простий зламаний вінчестер, але не хотілося його викидати вже в утиль. Ми вирішили йому дати друге життя. Яким же чином? Суть така сама, як звичайного динаміка. Є магніт постійної дії і є катушка. На катушку подається вже звук. Звук на, там є підсилювач, і звук на підсилювач попадає з плеєра. Тоді вже до самого підсилювача підпаяний вінчестер. Щитуюча головка попадає, коли на неї попадає звук, щитуюча головка вінчестера коливається. Щоб передати звук на сам барабан, був приладнаний шток, який приклеєний до дифузора барабана. Таким чином барабан назирає музику. На наукових пікніках демонстрували також експерименти з хімії. Відбувається взаємодія води, зміни густин, відношення. Тут відбувається такий міні-вулкан спини. Мені найбільше сподобалось вулкани. Вони дуже круто вибухають і дуже багато п'яни у них. Приїжджав з України, другу в Львові, тому що ви...
темою цьогорічних наукових пікніків є рух. Рух – це те, що є посеред нас, так, це те, що нас рухає. Про це можна багато розкривати різних експериментів, різних явищ. Це і хімічні явища, і фізичні явища, і біологічні явища, і психологічні якісь методи. Так? Тому ми якраз охопили багато-багато наук, не тільки природничих, але і інших дотичних наук, які відбуваються у Русі. Наприклад, рух Нобелівських читань, у нас теж є такі лекції. Особливості цих наукових пікніків є те, що практично демонструють експерименти тернопільські школи та тернопільські вузи. І ми насправді є самодостатніми, оскільки в нас є більше 48 команд, а також більше 450 учасників. І насправді, я думаю, що це набагато більше цих учасників, тому що в нас заявлених тільки по 5 учасників на команду вони були. Тому так. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини. І на цю годину у мене все. Ми зустрінемось з вами о 8:00.